Під головуванням першого заступника Подільського міського голови Олени Музичук відбулося розширене засідання комісії з питань легалізації зайнятості населення та виплати заробітної плати за участі представників державних структур Подільського міськрайонного центру зайнятості, Пенсійного фонду, Держпраці та структурних підрозділів Подільської міської ради. Сьогодні у місті зареєстровано більше ніж 600 внутрішньопереміщених осіб, які приїхали з областей, де тривають бойові дії. Ці люди потребують підтримки та турботи. Чимало вимушених переселенців, які залишилися без роботи, планують знайти заробіток. Олег Кунаренко, директор Центру зайнятості, доповів про ситуацію щодо працевлаштування внутрішньопереміщених осіб. Станом на 20 квітня працевлаштовано 2 особи. Також звертаємо увагу суб'єктів господарювання. При працевлаштуванні переселенців під час воєнного стану роботодавці мають змогу отримати компенсацію витрат у розмірі 6,5 тисяч гривень на місяць за кожного працівника протягом 2 місяців. Роботодавці, які укладають відповідні трудові договори, мають зареєструвати дані про працівників через портал «Дія» або подати заявку на виплату до Державної служби зайнятості. Людмила Добровольська, головний державний інспектор відділу з питань праці та заробітної плати Головного управління Держпраці в Одеській області, надала роз'яснення щодо можливості працевлаштування особи, яка не була офіційно звільнена з попереднього місця роботи. Якщо з'явилися питання, ви можете отримати консультації за телефонами 048-62-202-63, Подільський міськрайонний центр зайнятості, або 048-62-401-64, Управління економічного розвитку Подільської міської ради.